Знаєте, як ходить історія, розгадує людина кросворд і каже, король футболу, 4 букви. А він підказує, Леон, що перш за все я рахую людей експертами, які хоча б що-небудь добились в своєму житті чи в футболі. Знов-таки наведу приклад, наприклад, Німеччини, чи там других країн, які є цивілізовані європейські країни, що експертами є Хіцфельд, Бекенбауер, Брайтнер, люди, які знає весь світ, люди, які чогось добились в своєму житті. Знаєте, коли у вас сидить людина, одівша менше, ніж 15 раз футболку національної збірної, і щось може говорити і може критикувати тих людей, які виходять на футбольне поле, і ще так в такому руслі говорити, і є досягнення. Є досягнення кожної людини. Ми можемо відкрити, можемо це все подивитись, правильно? Цей виграв, цей виграв, це вже історичний момент, і його нікуди не забереш. А коли людина тільки говорить язиком, розумієте, я вроді біля футбола, я експерт, так, а ти спитаєш тебе, кожна людина, ти експерт, добре, в чому ти експерт, ти в футболі, кого ти тренував? Нема відповіді. Що ти виграв? Да, виграв чемпіонат України, нема питань там. Що ти виграв на європейській арені, що ти досяг в складі національної збірної? Людина може тут тільки прочерки поставити. І знаєте, тільки говорити, там махати руками, да, вибрав собі одного, і як попугай. Тимощук, Тимощук, Тимощук поганий, Тимощук ніякий. Розумієте, є куча тренерів, під керівництвом яких я працював. І європейські тренери, і наші тренери, і зараз в Баварії. Все рівно я довожу те, що я гідний грати в основному складі. А є одна людина, яка собі так вирішила, чи там в голові, чи йому мій прес-секретар не подобається, чи мій спосіб життя йому не подобається. Це вже його особисті проблеми. Як він буде так говорити, знаєте, то я б не то, що дорослим людям, я б і дітям не радив би дивитися цю передачу, і порадив би вам, ті люди, які у вас є, експерти приходять, може, хай вони з собою приносять від психіатра заключення, що вони можуть виступати в прямому ефірі, чи гідно себе вести. Ніхто не знає, що завтра буде, може, він завтра почне пригати, там, кидатись на камеру, розумієте, якщо в людини таке в голові.